Ось вже третій рік поспіль з настанням сприятливої мінусової температури у житловому кварталі на вулиці Миру, 29, місцеві мешканці за допомогою фахівців Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та за підтримки міської влади заливають ковзанку. Перед цим на протязі всього року проводились підготовчі роботи, були виконано відновлення огородження завдяки допомоги небайдужих громадян. Також завдяки компанії «Капрол», яка виділила безкоштовну краску, були пофарбована огорожа майданчику. І завдяки теж спонсорській допомозі було довезено гранвіців і завдяки парку «Миру» та їх допомозі було розплановано. Історія цього льодового майданчику розпочалася ще у далекому 1979 році. Саме тоді на цьому місці вперше залили ковзанку. Це зробив дитячий тренер Юрій Литвин. Відтоді майже щороку на майданчику не проштовхнутися. Всі, від мала до велика, мешканці мікрорайону грають в хокей, катаються на ковзанах, просто весело проводять час. І сьогодні хлопці, які мешкають у сусідніх із майданчиком будинках, чекають морозів, збираються разом і готують ковзанку до заливки. Привозили лопати, привозили щебінь, нанімали трактор, розравнювали. Все, пытались довести ее как до идеала. Конечно, у нас своїми силами, що можемо, то ділаємо, плюс помощь. До речі, вчора увечері хлопці тільки розпочали заливку. Весь процес триватиме кілька днів. Ми заливаємо перший слой черновий, далі йде заливка маленькими слоями, 2-3 мм, просто його наращуємо і все. При хорошому морозі 5-6 заливок в день. І в течение 3 суток коробка готова. Тож активісти свою роботу знають. Справа лише за морозами. Дмитро Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.